Привіт, Україно! Сьогодні хочу порекомендувати тобі інтернет-магазин запчастин до сільгосптехніки «Агронова». Посилання на магазин я залишу в описі під даним відео. Зараз я вам покажу невеличкий перелік їхньої продукції у них на сайті, який є. Там дуже багато комплектів переобладнання і встановлення турбіни на UMZ і МТЗ, встановлення стартерів на UMZ, встановлення D243, D240 на UMZ6. Загалом такі самі маніпуляції, які ми проводили зі своїм трактором. Також стартери, генератори, там залізяча по коробці передач, по мостам. Ну, загалом дуже багато цікавих найменувань, які можуть вас зацікавити, якщо ви є власником UMZ, МТЗ або UMZ-80, якщо я не помиляюся. І я думаю, що бажаючим, якщо домовитися, вони знайдуть вам інші якісь запчастини по прийнятним цінам. В даному випадку зараз у вас на екранах ви бачите на огляді у нас їхній довантажувач на UMZ-6. Це самий ходовий товар. Чому? Тому що він у них зроблений достатньо якісно, що ми зараз і спробуємо вам показати. І ціна його, ну, чесно, з конкурентами, можна сказати, смішна. Значить, поставляється він від магазину «Агронова» покупцю ось в такій комплектації. Зараз більш детально ми розглянемо її. Вони не фарбують їх, тобто залишають вам місце для вашої фантазії в даному плані. Значить, складається він з оцих двох щік, ну, так званих, я їх по-іншому якби назвати не можу, самого довантажувача, до якого і цепляється центральний винт. Ось одна, друга. Далі у нас іде палець, який збирає ці всі щоки докупи. Втулочки на оцей же пальчик. Це у нас виходить підвинт, палець підвинт і розпорні такі втулочки. Ми зараз на відео і ми його зберемо назад. Штопор, який у нас іде під оцей пальчик, сюди він входить. Тугенько, ну входить. Сам оцей основний кронштейн, який прикручується до корита UMZ-6, саме виготовляння, саме відтворення його достатньо якісне. Отвори ми перевіряли все по стандарту, по соосності, тобто ніяких проблем немає. По оцьому підйому, якщо зараз видно, трошки ж на підйом уходить оця втулочка, приварюється, якби, ну, л'ється тут же ж літьо, і трошки наверх вона виходить. Всі ці градуси, всі збережені. Значить, зараз ми спробуємо це все діло зібрати на відео. Начну цей палець у вас. Якщо, як ви розумієте, ви ж можете ставити його по трактору, у нас виходить тут, якщо ми будемо ставити винт, у нас довантаження не буде відбуватися. І ось саме потрібний отвір, самий потрібний отвір, який ми використовуємо в даному випадку ми особисто на нашому довантажувачі. Ось тут він знаходиться. Самий нижній ми не використовували, бо там вже воно чересчур виходить. Ну і вставимо пальчик цей. Саме в цей робочий так званий отвір, де загалом всі майже або всі використовують саме цей отвір. Зараз ми це все діло вставимо і постараємося вам його показати. Опа. Ось так воно виглядає в зборі. Розумієте, так? Що до трактора ця частина, тільки я її, по-моєму, неправильно зібрав. Так, верх ногами я її перекрутив. Її треба ось так ось. Давайте зараз ми це виправимо, щоб було все по феншую. Загалом я ж кажу, що ми розміри навіть зі свого знімали, довантажувача, який у нас на Юмазі стоїть, повністю воно все сходиться. О, отак тепер по феншую. Ось ця справа. Він коштує свої гроші, тим не менше у хлопців з «Агронома» він набагато дешевше він коштує, ніж у конкурентів. Це я встиг перевірити особисто і трошки прогугливши, подивився, що у них ціна достатньо прийнятна, саме в «Агронова».
На цьому будемо завершувати. Ось такий огляд вийшов. Запчастина варта вашої уваги. Також дуже варті вашої уваги і інші запчастини в магазині «Агронова». Посилання на сайт, як я і казав, я залишу в описі. І саме головне, що відправляють наложеним платежем без всяких переплат. До побачення!